Керівним органом, який в нас здійснює управління лісами, є Державне агентство лісових ресурсів України. Це такий центральний орган виконавчої влади, який має здійснювати керівництво державними лісами. Сьогодні в нас відбувся практичний семінар щодо громадського контролю у лісовій галузі. Для кого він призначений? В принципі, основною цільовою аудиторією його були громадські активісти, журналісти, а також працівники об'єктів природно-заповідного фонду. Йшлося про те, яким чином можна, по-перше, контролювати те, що відбувається в лісі, впливати на те, що відбувається в лісі, в тому числі на лісогосподарську діяльність. І третє, як працювати з представниками лісового господарства для того, щоб були дотримано і економічних інтересів використання лісів, і була збережена екологічна рівновага, екологічні функції лісів, які приносять нам усім радість, підтримують довкілля, забезпечують можливість для відпочинку, для туризму, для рекреації, зберігають нам воду, кисень і так далі. Сьогодні ж перший день він відбувався такий переважно у лекційному форматі, де ми розповідали про новітні інструменти, які використовуються громадськістю для контролю лісового господарства і впливу на лісове господарство. Друге, на що ми сьогодні заважали, це практичні вправи щодо того, як громадськість може фіксувати лісопорушення, знімати координати і правильно звертатися до правоохоронних органів. Ну і завтра ми очікуємо два таких етапи. Перше, це що стосується фіксації і кваліфікації правопорушення, розуміння того, що саме порушено, як порушено, яким порушено у лісі, і екскурсія на територію Золочівського лісгоспу для того, щоб познайомитися із такою з кращою практикою проведення рубок, тобто як правильно, як в ідеалі має виглядати рубка лісу. Це буде показувати Золочівський лісгосп? Так, Золочівський лісгосп, з яким ми домовилися про те, що буде продемонстрована і техніка ведення рубок, і правильне ознаковування, правильний підхід до відмітки лісосіки, вибір, пояснено, яким чином проводяться санітарні рубки, в даному випадку це буде вибіркова санітарна рубка, чому необхідність є проведення таких рубок, тому що дійсно по сосні, де проводиться ця рубка, на сьогоднішній день є велика проблема її всихання, і десь санітарними рубками вирішуються існуючі проблеми і лісового господарства, і екологічні проблеми. Керівник громадської організації «Дунайсько-Карпатська програма». Ця організація займається охороною природної спадщини, питання сталого розвитку лісового господарства, питання збереження особливо цінних територій лісових, водноболотними угіддями займається, екологічною освітою і також адаптацію до змін клімату. А остання ваша якась робота, якою ви займалися? Наша робота, наприклад, ми польові, ми зараз займаємося визначенням старовікових лісів пралісів згідно закону про праліси. Останній наш виїзд – це був у Чорнобильську зону, де ми проводили дослідження. Як вам даний захід? Ну, ми його організовуємо і нам подобається, що, але в цілому можемо сказати, що кількість активістів, якщо ми знаємо до критучість проблеми, не є настільки високою, як би ми могли сподіватися. Тобто є люди, але не так їх багато, як їх було колись раніше. З першого погляду відрізнити законні поруби від незаконного – це дуже складно, тому що це є ряд компонентів. Ну, найперше, як ми сьогодні розглядали на тренінгу, повинні бути певні ознаки законності і незаконності. Перше, якщо ми маємо доступ до інтернет-ресурсу, це все буде висвітлено про місце рубки на відповідних інтернет-ресурсах лісових господарств. Ну і що найперше кидається у вічі, це безперечно натурне оформлення самої рубки. Якщо є відповідні стовпчики, відповідне відмежування, це є ознакою все-таки законності. Встановлені попереджуючі знаки про рубку. Працівники лісового господарства працюють в спецодязі. Це також говорить про те, що рубка, ймовірно, є законною.
Ну, а крім того, якщо ви володієте певними знаннями про види рубок і так далі, то потрібно розуміти, що при вибіркових рубаннях обов'язково повинна про законність рубки свідчити таврування зрубаних дерев. Це такі найголовніші, найпростіші ознаки. Хоча слід відзначити, що ну, і закон нам говорить, що законні рубки – це рубки, які мають дозвільні документи. Але слід пам'ятати, що навіть маючи дозвільні документи, є певні лісопорушення, які цю рубку роблять незаконною. Це, наприклад, рубка не в тих місцях, де виписані дозвільні документи. Відмінність по площі, по об'єму, все це також вказує на незаконність рубки. Ну і ще ряд є таких специфічних, які можуть перевірити відповідні органи, а це є Державна екологічна інспекція. Що можна зробити, на вашу думку, так, щоб поменшило тих незаконних рубок? Ну, найперше, це якщо ми будемо вести, підвищити культуру ведення лісового господарства. Ми повинні розуміти, що незаконність рубок це є, отримуємо ми внаслідок відповідно. Ну, прийнято в народі називати самовільні поруби незаконні. Це вони відбуваються за рахунок, скажімо так, місцевого населення, які незаконно рубають дерева і таким чином збагачуються або на інші потреби. Ну і незаконні поруби відбуваються і за рахунок власне порушень самими працівниками і учасниками лісозаготівель. Що зменшити? Це власне, скажімо так, громадська активність. Громадська активність, вона дозволяє цю все-таки зменшити от незаконні поруби. Що таке громадська активність? Це якщо громада є активна, значить вже сусід не піде рубати просто дерево. Значить, якщо будуть бачити люди, що відбуваються якісь лісозаготівельні роботи лісогосподарськими підприємствами і також при, скажімо, більш детального запитів до лісогосподарства і звернень можна виявити оці незаконні поруби. А зменшення все-таки є громадська активність. Ну і, як я казав, це культура ведення лісового господарства. Якщо відповідальність, сумлінність працівників їм не дозволить порушувати закони, ну, відповідно, зменшиться. Чудовий захід, дуже багато інформації нової дізнався. В принципі, все те, що і хотів дізнатися, так як я хочу активно включатись в захист лісу, який, на жаль, у нас держава не дуже здатна захищати. Бачу багато масових вирубок, як масових, так і місцевих. Багато лісів просто настільки занедбали, що, в принципі, була мене така ситуація, де я 24 кілометри від цивілізації не міг знайти чистої води. Через те, що по кожному потічку проорали дороги і звозили таким чином ліс. Там таке враження, що бойові дії відбуваються, тому що куча техніки закинуто і просто така. Добре, що такі заходи проводяться, бо дуже-дуже багато цікавої інформації і вона точно буде корисною в подальшому. Я б в першу чергу приєднався. А якщо створити буде можливість, то звісно, було би круто, звісно. Просто хочу знайти якби компанію таких ініціативних людей, які будуть допомагати в цьому питанні. Я думаю, що зараз буде зима, виробки трошки призупиняться, а з весни можна якісь активні дії вже робити.